Володимир Бахтов – миколаївський художник, графік, майстер ленд-арту та художньої реконструкції за допомогою геліографіті. Із художницею Тетяною Бахтовою в творчому тандемі співпрацює з 1995 року. Досліджують археологічні ландшафти давньогрецького міста Ольвія. Олександра Філоненко – кандидат наук, мистецтвознавець, керівник і співзасновниця кіноклубу. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Зараз будемо нашим глядачам розповідати і, зокрема, також будемо надихати їх завітати до музею і до виставки, подивитися взагалі власне все на свої очі. І я так переконана, що навіть поринути в атмосферу тої Ольвії, яка у нас зазвичай виникає в наших образах, коли ми чуємо про це місто, так? Ну так, я присвятив більше 25 років Ольвії, і ця виставка є результат не останніх дій там цього року чи того, що пройшов, а це результат, мабуть, тих 25 років, які я там живу і працюю з Тетяною. І виставки ми робили у дуже багатьох містах і країнах, і в Києві, і в Москві, і в Берліні, і в Афінах, в Кракові. І інформація про Ольвію завдяки цим виставкам поширюється, це привертає увагу до пам'ятника, але основне – це мій погляд на історію Ольвії, це мої винаходи, це інновації в мистецтві. І ці інновації ви побачите на цій виставці, яка буде демонструватися в Миколаєві. В муніципальному залі вона вже проїхала такими містами, як Київ і Луцьк. Тобто це не перше місто, так? Так, у Києві була експозиція десь вдвоє менше, ніж зараз вона є. Була ця виставка в музеї української діаспори, а в Луцьку відкрився чудовий музей сучасного українського мистецтва «Корсаків». Корсаки – це сім'я, яка заснувала цей заклад, і цей заклад є унікальним. Він на теренах України, мабуть, найбільш модерновий чи модерний і найбільш амбітний. У них дуже багато виставок, дуже такий прискіпливий підбір художників. І практично вони перший рік працюють з класиками українського мистецтва, і ми з Тетяною вже як класики виставлялися в цьому музеї тричі. На афіші ми бачимо, що зображена інсталяція, а в даному випадку що це буде? Це буде фотографії чи також буде живі скульптури? Насправді це такий обман зору. Це не інсталяція, це дії в просторі, те, що називається ленд-артом, це не напряму ленд-арт, але я думаю, Саша Філоненко розповість більш цікаво і розширено, але це театральні дії в просторі, і які розраховані не на глядача, як в театрі, а розраховані на фото і кінозйомку. І то, те, що ми показуємо на виставці, це практично фотофіксація наших дій. Але вони вибудовані так, що ці дії фото не є репортажними, вони фіксують завершену композицію. Тобто ми не використовуємо фрагменти або, як я казав, репортаж, а виставляємо композиції театральні так, що вони на 100% готові. Треба їх, якби була можливість взяти в 3D і перенести в зал, то було б ще краще. А так вони в традиційній фотографії, але вона масштабна, фігури відповідають інколи масштабу людини, тому це працює, це цікаво. Я думаю, що ця атмосфера обов'язково передасться цього настрою, взагалі філософської, якісь подумки, думок, так?
Трішечки про саму виставку. От, зокрема, ви як мистецтвознавець, наскільки вона є такою унікальною? Тому що я знаю, що для пана Володимира і Тетяни Бахтової, так, то це для них вже, мабуть, традиційне мистецтво, в якому вони вже звикли, ну, до нього більше. Канонізовано. А для всіх решти це щось незвичайне, щось дивовижне, так? Наскільки воно є? Ну так, можна сказати, що вже виросла нова генерація людей, які ще не бачили мистецтво Бахтової, бо вже ті, хто давно живе в Миколаєві і відвідують такі заходи, вони знають, з чим працює художник Бахтов. І просто назва цієї виставки про сакральні коди, тобто є якісь речі, які ніби закодовані в нас, вони мають іноді цінність генетична чогось. Генетична пам'ять. Так, генетична пам'ять чогось важливого для нас. І треба сказати, що в період, коли Україна шукає свою ідентичність, треба зауважити, що у нас дуже така складна і різноманітна країна, вона величезна, за масштабом Європи це найбільша країна взагалі. І ось офіційна політика культурна, вона така, можна сказати, слав'яноцентрична. Тобто все починається ніби з Київської Русі, якось ми себе ідентифікуємо, що оце з тих пір отут все і почалося. Так, може для Києва, для Центральної України все почалося з Київської Русі саме, але для Півдня України все почалося значно раніше. І дуже важливою складовою культурного, історичного ландшафту цього регіону є оця антична складова. І тому це також є кодом нашим національним певним чином, який структурує нашу свідомість, особливо для людей Півдня, які дехто взагалі є етнічно греками, звісно, не тими самими потомками тих греків, що жили тут 2000 років тому, але все ж таки вони тут багато національностей, ми знаємо, на півдні України. І тому працювати з цим і якось виносити за допомогою художніх засобів це до більш широкої уваги, то це дуже важливий момент. І я трохи хочу сказати, що люди іноді не розуміють, що таке ленд-арт. Ленд-арт – це взагалі, ну, з точки зору, мабуть, пересічної особистості, якесь таке і не мистецтво, бо художник працює безпосередньо у ландшафті. Ленд-арт – це like landscape, так? Mm-hmm. Тобто робота… Не такий художник, як ми собі уявляємо зазвичай. Так, не те, що можна почепити в рамочку і десь на стінку собі повісити. Це, ну, фотографії можна вішати на стінку собі, але ленд-арт, він взагалі завжди працює з ландшафтом. І, звісно, оскільки, якщо ви хочете це виставляти, то ви або запрошуєте людей в той ландшафт, де ви щось створили, або ви фотографуєте цей. Можна взяти в руки? Так, так. Ну, от, наприклад, тут це геліографіть, але взагалі тут робота… навіть сам процес, я бачу, зображений, так? Так, так. Ось, і тут також художник Бахтов, він не згадав, він працює, є такий ще напрямок сучасного мистецтва, як археологічне мистецтво, коли художники працюють з якимись археологічними об'єктами. Зазвичай там є певні втрати, руїни, або, як в Ольві, взагалі фундаменти. Ви, якщо в Ольві, той, хто і приїздить в Ольві з очікуванням побачити якісь колонади, як можна побачити десь в Греції, в Римі, буде трошки збентежений, бо там цього нічого немає. Але уява ж вимагає, щоб воно хоч якось було. І тоді, я думаю, був такий поштовх цієї уяви, щоб відтворювати це хоча б таким ефемерним засобом, як малювання вогнем, ці геліографіті. Тому археологічне мистецтво, воно працює з цим не просто landscape, але культурний ландшафт. І третя така важлива складова – це оці, художник Бахтов не сказав, що ми тут недавно вигадали нову назву, тератеатр називається, тут земляний театр, коли люди перетворюються ніби на живі такі, як теракотові скульптури, і з них вже формуються в ландшафті певні групи, і зазвичай це не просто якісь хлопці і дівчата, це ніби інсценування певного ритуалу або міфу. Міфу про боротьбу з амазонками, чи про боротьбу з кентаврами, чи якихось героїчних подвигів, чи там викрадення амазонок. І це така спроба прив'язати цей ландшафт до культурної пам'яті людей. Бо, ну, в основі західноєвропейської цивілізації і, мабуть, і нашої частково, лежить все-таки антична цивілізація. Ми трошки
там інші, але все-таки всі ми знаємо хоч щось про античні міфи, і це для нас також якийсь певний сакральний код, навіть якщо ми це і не усвідомлюємо насправді. Тому спроба це ніби привнести в наш ландшафт і розіграти такі ніби ритуали художні, це мені видається також дуже таким гуманістичним і цікавим підходом до роботи з цією складовою нашої культури. Ми повинні не забувати, що це також наше. Це буде частина, я так розумію, це, що ви нам розповіли, буде частина вашої доповіді, так? Так, я хочу зробити таку як лекцію, досить велику. Я взагалі не знаю, як вона довго буде тривати, бо іноді мене там несе. Я починаю розповідати дуже довго і в подробицях. Але я хочу розповісти про певний тип життя, бо художники власне не просто приїздять долю і щось там роблять і від'їздять звідти. Їх життя можна назвати певним таким величезним перформансом, метаколонізацію, що таке метаколонізація, тобто колонізація після колонізації, бо греки колонізували ці землі, вони прийшли сюди, припливли з Греції, тут були їх колонії, потім вони зникли внаслідок певних історичних обставин. І художники Володимир і Тетяна Бахтові, вони живуть взагалі півроку біля Ольвії, біля цього місця, тобто там є село Парутине, воно дякувати Богу, воно не побудовано не безпосередньо на руїнах, бо зазвичай античні міста, вони так вдало розташовані, що потім на їх місці виникають пізніші міста, середньовіччя, якісь поселення. А тут вже вийшло так, що Парутину трошки збоку, і тому у цьому Парутині, все ж таки, хоч збоку, але близько, до Ольвії у Бахтових є така віла, і вона дуже гарна, дуже цікаво, дуже артистичне скоро, місце. Скоро, мабуть, там буде виставка, так? Так, що взагалі вони там проводять там виставки. Кожен... Влітку так. Є якась виставка зазвичай. І тому це такий тип життя. Я хочу розповісти про цей тип життя, про те, що підштовхнуло Володимира до усвідомлення, що цей простір наш, північне Причорномор'я, він пов'язаний з давніми, древніми очагами цивілізації Середземномор'я, що ми належимо через море, через оці всі протоки, ми належимо до давніх цивілізацій, давніших за слов'ян. Давайте нагадаємо нашим глядачам, куди потрібно завітати. Це а саме 22 листопада о 17:30 вас чекають виставкові залі, так? Це відкриття виставки, а лекція на наступний день, в суботу також о 17:00. О 17:00 годині, так. І до... До безкінечності. До закриття. Скільки вистачить на снаги. Так. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був Володимир Бахтов, художник, та Олександра Філоненко, мистецтвознавиця. Дякую вам за корисну інформацію. Переконана, що обов'язково глядачі долучаться і поринуть цю атмосферу з давнього міста Ольвія.